На даний час громадянин Олег Тягнибок перебуває в процесуальному статусі свідка. Але я не можу сказати, що буде далі, що буде після там наступного допиту, або після наступного допиту інших осіб. На даний час підозри висунуті дійсно тим особам, про яких ви згадали, він свідок. Оцінивши весь обсяг матеріалів, весь обсяг доказів, зібраних, свідчень, висунули їм підозри. А що дає підстави говорити про те, що саме організатори масових заворушень? Весь обсяг наявних у слідства матеріалів. І фотографії, і відео з місця події, але не тільки цих, а й інших. Про яких я зараз казати не можу через таємницю слідства, але слідство діє відповідно до власної тактики і відповідно до матеріалів, які воно отримує під час проведення слідчих дій. Я не виключаю того, що можуть бути ще якісь і люди з оголошенням підозр, і статті можуть бути інші. Це все в прерогативі слідства. Ціла низка і політичних, і громадських організацій офіційними були організаторами цієї акції. На думку слідства, за версією слідства, поки що саме організатори, які належать до середовища і до кола однієї з політичних сил, підозрюються, об'єктивно підозрюються у причетності до масових заворушень, і не тільки до масових заворушень. Нагадаю, розслідується 258-й терористичний акт щодо Гуменюка, йому таку підозру вручено. Але в ході слідства буде проведено також всі слідчі дії щодо перевірки причетності не тільки цієї політичної сили, а й інших. От. Поки що є дані, які нам дозволяють проводити слідчі дії відносно різних людей, але у тому числі і тих, які мають пряме відношення до цієї політичної сили, яка намагається вигородити себе.